Доброго ранку, шановні наші телеглядачі. Дочекалися ми цієї миті, коли у нас в студії з'явилася гостя. І сьогодні ми запросили до нас у місто Ранок Стефанію Назаренко, яка в суботу стала красунею Полтави 2015. Тож під ваші бурхливі оплески, переводьте план, зустрічаємо нашу красуню. І одразу ми вас вітаємо з отриманням такого заслуженого титула красуня Полтави. Дуже приємно з вами познайомитися. Доброго ранку, хочеться вам сказати, як вам прокидатися в такій ранковій годині і починати вже своє нове життя з новим титулом, вже красуня Полтави. Чи люди впізнають на вулиці, там, чи машини зупиняються, хтось кричать. Як змінилося ваше життя після такого титулу? Ну, справді не дуже змінилося. На вулиці не пізнають, але друзі та рідні, близькі та в академії також всі поздравляють. Цікаво, ви кажете про академію, про яку, власне, ви кажете, і де ви навчаєтесь? Я навчаюся в Полтавській медичній академії. Тобто саме цей університет, його представниця, стала красунею Полтави. Так. Дуже приємно. Вітають і досі, так розумію, аж до вівторка. Прекрасно. Хто не встиг? Розкажіть, будь ласка, от про що вас привело до того, щоб ви взяли участь у цьому конкурсі? Це ваш перший конкурс і перша там перемога, можливо? Це не перший конкурс. Я ще в дитинстві брала участь у подібних конкурсах. Також я брала участь у конкурсі «Міс принцеса України» у 2012 році. І там я зайняла перше віце-міс. Вітаємо. Дякую. І вирішила взяти участь у такому конкурсі в Полтаві. Він дуже популярний і мені хотілося нових вражень, спробувати щось нове, познайомитися з цікавими людьми, і тому я взяла участь у цьому конкурсі. Скільки ще дівчаток взяли участь у конкурсі? Взагалі було 22 учасниці у цьому році. І ви стали найкращою. Вітаємо. Ми знаємо, що цей конкурс був не тільки присвячений повністю красі, там у нас різна тема була «Жінка і суспільство», така зараз важлива тема, тим паче в сучасному стані речей, що у нас відбувається в країні. Як вам ви до цього ставитесь? Так, в конкурсі був цілий епізод присвячений саме воєнній темі. Також, коли нам задавали питання, кожну дівчину спитали, питання стосувалися також воєнної тематики. Я вважаю, що цю тему, звісно, треба підіймати, тому що це зараз дуже болюче питання для всіх українців. Звичайно. Ми бачили тільки, що бачимо зараз фрагменти вашого виступу. Це було дефіле у костюмах хакі. Які ще були конкурсні епізоди у конкурсі краси? Був самий перший вихід «Знайомство», де нам задавали питання. Другий вихід, це був вихід у костюмах хакі, і також було два виходи в купальниках. До цього ми ще повернемося, наші шановні телеглядачі. Так, також був вихід у дизайнерських льняних сукнях, і був останній вихід вже нагородження. Який був найскладніший для вас епізодів? Для мене найскладнішим виявився перший. Тому що потрібно було досить довго стояти на сцені та відповідати на питання, звісно, це трохи було складно, це змушувало мене нервувати. А потім якось вже на сцені вже звикла і було набагато легше. Добре, що ви змогли перебороти свій такий страх. І скільки тривала підготовка до конкурсу? Підготовка тривала близько місяця, у нас були постійні… Це ви вже ходили на репетиції? Так, там, да? Репетиції були тричі на тиждень, тобто підготовка була дуже серйозна. Угу. За місяць. Як це ви поєднували своїм особистим життям? Репетиції проходили ввечері, заняттям це, звісно, не заважало. Чи всі дівчата там такі от раз і прийшли? Чи там, я сьогодні не можу, якісь зіркові хвороби, там, я захворіла, все, не хочу там? Звісно, не всі 22 дівчини могли відвідувати кожне заняття, тому що хтось відвідує якісь гуртки, у когось ще якісь причини. Але намагалися, звісно, відвідувати всі репетиції, тому що це було дуже важливо для того, щоб всі гарно виступили. Скільки ви репетицій пропустили? Здається, дві. Нормально. Це
в принципі, цього вистачило, да, щоб перемогти. Стосунки з дівчатами якось склалися у вас там, під час репетиції? Чи це все якось награно було? Чи, можливо, ви знайшли собі якусь справжню там, подругу? Зараз спілкуєтесь, продовжуєте? Ну, справжніх друзів, таких близьких, я там не знайшла, але з деякими дівчатами я й досі продовжую спілкуватися. Угу. Ну, і так, як я займаюся фотографією, я уподобала декілька дівчат, яких я запросила на фотосесію. Угу, як приємно. До речі, які у вас іще хобі? От, хобі красуні міс Полтави 2015. Ну, крім фотографії, також дуже люблю малювати з самого дитинства. Ну, також вивчаю іноземні мови, зокрема англійську і німецьку. І також створюю свої прикраси ручної роботи. Угу. Дуже приємно, насправді, що ви така от різностороння особистість. Подальше життя, як ви плануєте, щоб воно у вас склалося? Що хочете? Чого хочете досягти? Можливо, якісь нові звершення? На першому місці я хочу стати лікарем. Я ще на другому курсі, тому я не певна, яким саме спеціалістом я стану. Але зараз мені подобається кардіологія. Це на першому місці. Ну, також хотіла б розвивати свої хобі, можливо, досягти якихось успіхів. Ну, зараз серед хобі на першому місці для мене фотографія. Хотілося би досягти якихось вершин саме у цій сфері. Зараз ми покажемо, шановні глядачі, іще фрагменти конкурсу. Це буде дефіле у купальниках, хто ж не знає. Увага на екран. В принципі, ті, хто були на концерті, я думаю, що не пошкодували, що завітали на цей конкурс. Ще таке питаннячко. От наскільки вам складно було погодитися, взагалі прийняти для себе участь в такому конкурсі? І страхи які-небудь, переживання, там, очікування, і кожний вихід на сцену, от як ви відчували вже? З якого, можливо, етапу стали там, відчувати впевненість у собі? А з якого там ще переживали? Чи ви розуміли, як складеться конкурс подалі на якомусь етапі, чи ні? Як я вже казала, самий складним і був перший вихід, найбільш страшним мені було саме перед ним. Також, звісно, переживала, коли повинні були сказати, хто пройшов до десятки. Такий емоційніший момент, звісно, був, коли нагороджували нас і казали, хто ж переможе. У нас є, до речі, фрагменти відео, як вийшли 10 фіналістів, 10 не фіналісток, це фіналісток. Фіналісток, так. Угу. От тоді, мабуть, вже відчули, да, що зовсім скоро щось може стати зовсім по-іншому. Справді, це була несподіванка для мене. Я до останнього не вірила, що можу перемогти. І тому це, коли назвали моє ім'я, це було і радість, і така несподівані такі емоції нахлинули на мене. Істерика? Не було такого? Ні, такого не було. Так, якраз показують нас на екранах цей момент. Ось вже момент нагородження. Так, вам вручили корону, вона сьогодні на вас. Дуже красива, так. І які у вас, подальші плани? Може, ви хочете ще в якихось конкурсах пробувати себе? Чи тільки конкурси краси це будуть, чи, можливо, якісь інші? Насправді, поки що про це не думала. Можливо, потім хотіла б взяти участь у якомусь всеукраїнському конкурсі, але поки що конкретних планів немає. Ну, в будь-якому разі ми бажаємо всього найкращого, нових перемог. Ви справді просто красуня. Нагадаю, що Дякую. У нас сьогодні в студії була Стефанія Назаренко. Саме вона стала володаркою титулу «Красуня Полтави 2015», з чим ми її, власне, і вітаємо. І пані Назаренко вкотре доводить, що у нас у Полтаві справді найкращі, найкрасивіші дівчата.